Чи можна повернутися на свою попередню групу, якщо, будучи на третій групі 2%, ви перевищили ліміт обороту своєї попередньої групи? Це питання зараз детально обговоримо, оскільки воно досить важливе в контексті того, що зовсім скоро влада з липня місяця обіцяє скасувати 2% єдиного податку. Детально це проговорюємо, щоб ви знали, до чого готуватися і як себе захистити. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на ролику. На сьогоднішній момент діє третя група 2%. І вже на сьогоднішній момент в ній ліміту обороту взагалі ніякого немає. До 1 квітня 2022 року ліміт був 10 мільярдів за рік, і відповідно потім його з 1 квітня 2022 року скасували до взагалі необмеженого ліміту обороту. Звичайно, цей ліміт обороту, який є необмежений для ФОПа, актуальний чисто в теорії, тому що на практиці, згідно правил фінансового моніторингу, звичайно, що банки так більше мільйонів 20 і так на користь ФОПів не пропустять, а просто заблокують банківські рахунки такого ФОПа. Але 20 мільйонів ФОП, звичайно, що може провести і офіційно заплатити 2% на третій групі 2%. Очевидно, що якщо б діяли традиційні ліміти обороту на першій, другій чи третій групі, то це було б суттєве перевищення. І навіть якщо б ФОП був на третій групі 5%, то там максимальний ліміт обороту, який є, і він дорівнює 7 мільйонів 800 тисяч з копійками, і відповідно навіть на цій групі не можна було б заробити такий великий ліміт обороту. Ключова проблема полягає в тому, що зараз третя група 2% діє, але її обіцяють скасувати, і що буде з ФОПом, якщо він перевищив ліміт обороту попередньої групи, а 2% скасував. Більше того, у Верховній Раді вже зараз зареєстрований законопроект 8401, і згідно цього закону, якщо його приймають, то третю групу 2% скасовують з 1 липня. Звичайно, поки закон не прийнятий, його, можливо, навіть і приймуть пізніше, ніж 1 липня, але все одно рано чи пізно його приймуть, і ця проблема, вона буде виникати. Так от, якщо цей закон приймають, а ваш ФОП має більший ліміт обороту, ніж було дозволено на класичній першій, другій чи третій групі, ну, наприклад, 10 мільйонів. Що буде з цим ФОПом? Чи переведуть його назад на попередню групу, чи переведуть на загальну систему оподаткування? Яка його доля? Якщо вдатися у деталі традиційного законодавства, то згідно пункту 9.9 розділу 8 прикінцевих положень Податкового кодексу України виглядає так, що закінчилась третя група 2%, вас автоматично скидують на вашу попередню систему оподаткування. Але тут є трішки колізія норм, бо в нас є інша стаття Податкового кодексу, а саме я говорю про 298.2.3, яка говорить, що якщо ви перевищили ліміт обороту свого ФОПа, це і підстава для анулювання статусу платника єдиного податку. Тобто, получається, колізія наступна. Ви дійсно могли бути по закону на 2%. Відповідно, вас навіть переведуть, скоріш за все, автоматично на вашу попередню систему оподаткування. Але, скоріш за все, переведуть максимум на один день, бо далі вже вступить в силу стаття 298.2.3, яка каже, що відповідно ви перевищили ліміт обороту і вас потрібно скидати на загальну систему оподаткування, і виходить, максимум один день ви зможете пробути на своїй стандартній ставці єдиного податку. І насправді, допоки в законі не буде чітко прописано, що той оборот, який ви мали на 2%, не буде включатися до доходу на стандартній системі оподаткування, до того моменту така проблема буде діяти і абсолютно не буде вирішена. Я, крім того, шукав роз'яснення податківців по цьому питанні. Можливо, закону нема, але податківці щось нам роз'яснили. І насправді вони говорять, що якщо ви юридична особа і мали певний оборот на 2%, то цей оборот не включається до доходу на вашій стандартній системі оподаткування. Але знову ж таки, хоча це класне роз'яснення і воно нам би підійшло, але воно стосується тільки юридичних осіб і не стосується ФОПів. Як себе взагалі можна підготувати до скасування 2% єдиного податку та чого чекати, маю три ключові сценарії. По-перше, якщо ви вже в 2022 році перевищили ліміт обороту свого ФОПа і в 2023 році перевищили ліміт свого ФОПа і в 2023 році скасують 2% єдиного податку, то високо ймовірно, що вас вже не повернуть на вашу систему оподаткування стандартну, яка була до 2% єдиного податку, а ви будете ФОПом-загальником. По-друге, якщо ви в 2022 році перевищили свій ліміт обороту на стандартній групі, будучи на 2%, а в 2023 поки що не перевищили і прослідкуєте за своїм лімітом обороту, скоріш за все, вас гладко повернуть на попередню систему оподаткування і все у вас буде добре. Ну і третій варіант. Звичайно, вам потрібно слідкувати за новинами, роз'ясненням
податківців і змінами в законі. Якщо приймають норму, в якій чітко вказують, що ліміт обороту на 2% не зараховується до стандартної системи оподаткування, це питання взагалі знімається з порядку денного і можете взагалі про це не заморочуватись. Тому три таких ключових сценарії у нас є, за якими треба слідкувати і мати це на увазі. Тим не менше, рекомендую вам одразу нажимати на те відео, яке ви бачите на екрані, я в ньому відповідав на інші популярні питання ФОПів. Обов'язково на нього переходьте, побачимось в наступному ролику.